24 грудня 2012 року президент України підписав указ про реорганізацію Міністерства надзвичайних ситуацій та Державної інспекції техногенної безпеки України у Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Нове міністерство виконуватиме ті ж завдання, що й раніше, проте запобігати, рятувати і допомагати тепер будуть єдиними зусиллями і спільною технікою. Була спільна задача запобігти, врятувати, допомогти. Державна інспекція в більшості займалася питанням запобігання, територіальне управління з надзвичайної ситуації, рятуванням, допомогою людям. Ця задача, вони цю задачу зараз будуть виконувати разом. Це, я думаю, практично покращить і стан і техногенної безпеки, і пожежної безпеки області, і в цілому цивільного захисту області. Тернопільські рятувальники переконані, що таке об'єднання допоможе насамперед оновити інженерну техніку, без якої складно під час надзвичайних ситуацій. Снігові замети у грудні 2012-го ще раз це підтвердили. В нас в єдиній області інженерна техніка БАТ-2, на жаль, вийшов з ладу в перші дні роботи, тому що автомобіль у цій машині 28 років, і повірте, що в короткі терміни зремонтувати, і ремонтували ми її, навіть запчастини шукали для того, щоб цей БАТ відремонтувати на території області, було надто важко. Реорганізація – непростий період, вважають рятувальники, проте сподіваються, що ймовірного скорочення людей все-таки не буде. Ніхто не піде на це на руйнування. Міняються назви, я вважаю. Відповідно, підбір кадрів буде покращений, тому що треба пройти переатестацію, пройти якусь переекзаменовку, перечитати. Це також йде на покращення, на позитив. Я вважаю це на позитив, а час покаже, звичайно. Практично втілити реорганізацію управлінь вдасться у першому півріччі цього року, запевнив перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України Іван Кріса.